Поліцейський Одеси пережив неабиякий стрес. Він після робочої зміни зайшов до магазину, скупився, а коли повертався додому, його жорстоко побили і пограбували. Забрали барсетку з грошима, мобільні телефони, банківські картки, ключі, посвідчення працівника поліції та втекли. Така халепа з правоохоронцем сталася ще напередодні нового 2017 року. Весь цей час шукали зловмисників. Допомогли камери відеоспостереження. Подивіться, вони від початку і до кінця зафільмували злочин. І, звісно, обличчя цих нелюдів. Головним фігурантом, який безпосередньо бив працівника поліції, виявився 31-річний уродженець Республіки Молдова, громадянин Російської Федерації, в минулому судимий на території України за пограбування. Зловмисник тривалий час переховувався від правоохоронних органів, а потім втік за кордон, щоб уникнути покарання. Чоловік сподівався, що заліг на дно і про нього вже давно забули, вирішив повернутися в Україну. Утім, про його плани дізналися одеські правоохоронці і прямісінько на кордоні зловмисник потрапив на їхній гачок. У скоєному злочині він до останнього не зізнається. Вдарить кого-то, ще міліціонера. Понимаєте, я цього не завершав. Можливо, ще скаже, що посвідчення працівника поліції у чоловіка не бачив і не крав. Попри те, що від скоєного підозрюваний відхрещується, доказів його провини достатньо. Відео з камери спостереження може відіграти вирішальну роль в розкритті злочину і у Києві. Зараз правоохоронці розшукують вбивцю екс-працівника Служби безпеки України. Його смертельно поранили у Дніпровському районі, лише вдумайтесь, з власної зброї. Мені відомо, що напередодні вбивства 61-річний киянин хотів продати свою мисливську рушницю. Придбати її збирався незнайомець. Чоловіки домовилися про зустріч, начебто усе було добре. Однак вже за деякий час після зустрічі з потенційним покупцем у під'їзді сусіди знайшли тіло чоловіка. Слухаємо ще подробиці від правоохоронців. Ця подія від моменту, коли він вийшов з квартири, і коли вже надійшла інформація до чергової частини, пройшла за 13 хвилин. Як бачите, з цих кадрів полісмени оглядають місце події, продовжують спілкуватися зі свідками, що могло статися на місці угоди, хто і чому вбив чоловіка. До слова, загиблий десь у 96-му році звільнився з СБУ, він там працював водієм, а останнім часом був на пенсії, ніде не працював. Неспокійним видався сьогодні день у столиці. У той момент, як у Деснянському районі вбили колишнього співробітника СБУ, у Дарницькому районі місцеві мешканці знайшли мертвим переселенця з Луганщини. В обох злочинах вбивць ще не затримали, розшукують. Сумка, гаманець і документи загиблого розкидані по різні боки на місці вбивства. Це вулиця Яленкова у Києві. Як бачу з відео, вбивство сталося у приватному секторі. Потерпілого били якимось гострим предметом по шиї і тулубу. Мені навіть страшно уявити, за що так жорстоко вчинили з чоловіком. Вже встановлена особа загиблого. Це уродженець Луганської області, 1966 року народження, який був виїхав звідти, був зареєстрований у Бортничах як внутрішньопереселена особа, але з 2015 року він там не проживав. Усі деталі правоохоронці ще з'ясовують. Відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». І на сам кінець надзвичайна подія, яка особисто мене здивувала найбільше. І досі не можу збагнути, як мініатюрна дівчина, зовсім юна, 20 років, просто зривала золоті ланцюжки у людей. Інакше кажучи, їх грабувала. Маленьку злодійку поліцейські затримали на гарячому. Цікаво, що потерпілими в основному були жінки, десь років 40. Вона підходила до жінкам, зривала цепочку і убігала в різні направлення. Після чого вищевказане ізделля вона здавала в ломбарди міста Дніпра. Зазвичай на вулиці чи то біля під'їзду будинку вона, така молода, непримітна, підходила до жертви і різким ривком зривала ланцюжок і втікала. У потерпілих жінок у цей момент руки були зайняті пакунками чи сумками, і ловити грабіжницю вони не встигали. Життя може підкинути нам найрізноманітніші ситуації. Можна стати жертвою грабіжників, ніхто не застрахований від нещасного випадку. Втім, я маю надію, що правосуддя візьме гору. Всіх винних у сьогоднішніх подіях покарають, а всі постраждалі зможуть вирішити і забути свої негаразди.